Це мобільно-пральний комплекс для армії зроблений спеціально. Крюківський вагоноремонтний завод. Працювати може як стаціонарно від електрики, від общої сіті, а може працювати від генератора. В полі, якщо немає електрики, ми запускаємо генератор, і воно все працює тільки, аби був підвоз води. Стоять два нагрівачі для води, які працюють на дизпаливі. Можна запускати і нагрівати котел на 270 літрів води. І це запускаєш, воно нагрівається, стоїть станція, під тиском подається вода в баню. Тут ось регулятор, яким ми регулюємо подачу температури води вже туди в помивочну. Цей котел можна, як казав, на цьому можна на дровах. Можна гріти воду дровами. Всередині миється 5 чоловік. Зразу розчитано на 5 чоловік помивка. А прачка там, у нас стоять 4 машинки стиральні на 11 кілограм кожна. Як із заводу книжка пише, то за годину можна 70 чоловік. Так як в таких условиях вже воно не виходить. Тому що один миється, допустимо, 7 хвилин, другий 15 хвилин, бо йому мало. Всякі є. Так десь чоловік 30-40 за годину можна помити. О, тут. Це така помивочна в нас. Що тут є? Два коридори, дві роздівалки. З одної і з другої сторони. Це щоб можна було більше кількість людей помити. Так, тут зроблені злійки ці. На те, щоб митися. Просто нажимається кнопка. Щоб басне це, якщо. І воно пішло. Можна так, можна все розпілля. Получається, 5 чоловік може митися відразу. Тут нагрівається те, що получається це, що нагріває воздух. Це що я показував унизу. І воно тут тепле, тут температура, ще як починають митися, то буває до 30 градусів всередині. Так тут хорошо. Ми тут і живемо, так як передбачено спальне місце для екіпажа. Одне місце, правда, друге лягає матрас стелем на столи прямо. Це у нас, виходить, пральна кімната. Тут стоїть 4 машинки по 11 кілограм кожна ємністю. І стоять 4 сушки. За день, буває за день, звісно, як на полігонах особливо були. Ми десь до 50 чоловік обстірували за день всіма 4 машинками. Машинки фактично не зупинялися. Так що це їм ще, цим машинкам треба пам'ятник ставити за 4 роки, 5 рік. Вже ні разу не ремонтувалися, ніхто їм нічого не робив. Таки приїхав, зразу мобільне все на місці зробили. І так як ми зараз переїжджаємо з місця на місце, людей миємо і обстіруємо. Це хороша машина? Во.